Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Триває ранковий ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо НВ. Нас тут уже понад 1,5 мільйона розумної аудиторії. Ну і щоранку ми запрошуємо вас до голосування на сайті radio.nv.ua. Отож, сьогоднішнє запитання, умовно кажучи, до дня народження Дональда Трампа. А отже, Трамп і Зеленський візьмуть участь у робочій зустрічі в рамках саміту G7 у Франції. Це буде у вівторок, тобто післязавтра. Які ваші очікування від цієї зустрічі? Варіант номер 1. Війна в Ірані нібито закінчується, можливо, Трамп допоможе Україні. Варіант номер 2. Хоча би добре буде, якщо хоча би скандалу не буде, і плюс, можливо, дадуть трохи ракет ПАК-3 для Петріот. І варіант номер 3. Досвід показує, що від Трампа багато чекати не варто. Голосуйте на сайті radio.nv.ua. Ми ж будемо підбивати підсумки ближче до кінця цієї години, а зараз будемо говорити про технології, про спільне виробництво, зокрема і ракет «Фламінго», тепер уже спільне з німецьким концерном «Діль». І ще кілька важливих речей будемо проговорювати. З нами на зв'язку директор з розвитку оборонного підприємства, офіцер повітряних сил в резерві Анатолій Храпчинський. Пане Анатолію, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку всім. Почнемо, звісно, з Орешника, яким лякали. Про нього, про можливий запуск повідомляли ще у четвер ввечері, потім було окреме ще попередження на 11-14 число. І от зараз незрозуміло, що це було за попередження, чи можна вважати, що самі російські військові навіть трохи намагаються відсунути цю штуку, бо вона по точності поки не допрацьовує. Як ви це бачите? Давайте, мабуть, почнемо з самого головного. Звідки надходить інформація про застосування Орешника? З телеграм-каналів. По якимось незрозумілим каналам йде сповіщення про буцімто застосування Орешника з боку Російської Федерації. Чергово вже починають використовувати таку інформацію, що буцімто Російська Федерація попередила Сполучені Штати. Тому я закликаю всіх громадян вірити першоджерелу, йти на сайт Посольства Сполучених Штатів в Україні і дивитися в закладку сповіщення громадян Сполучених Штатів. Якщо подивитися зараз, зайти на цю закладку, то ми побачимо, що більшість сповіщень було пов'язано, до речі, з ударом Орешника і по Києву, і по Львову, і по Дніпру, дати співпадають, або, наприклад, коли були наймасованіші атаки з боку Російської Федерації. Тому тут треба казати про те, що в будь-якому випадку, якщо Російська Федерація буде застосовувати даний засіб озброєння, то вона повинна попередити Сполучені Штати про застосування його, тому що це ракета по профілю відповідає запуску і польоту міжконтинентальної балістичної ракети. І для того, щоб Сполучені Штати не навели свої ядерне озброєння на територію Російської Федерації або будь-які інші країни, відповідно, Російська Федерація випереджає. Відповідно до чинних нормативів, Сполучені Штати вимушені попередити своїх громадян, які знаходяться в Україні, а їх дуже багато. Відповідно, треба казати про те, там журналісти і різноманітні інженери. Тому тут я би казав про те, що вони повинні попереджати і відповідно попереджають це через сайт Посольства Сполучених Штатів. Ніхто таку інформацію скривати не буде. Тому, якщо ми зараз зайдемо на це посилання і побачимо, що останнє попередження було від 24 травня 2026 року. Тому, в принципі, в будь-якому випадку ми повинні не боятися, а готуватися і розуміти, що будь-яка загроза від Російської Федерації спрямована на якомога більше знищення цивільного населення. Тому в будь-якому випадку, вкотре буду наголошувати, повітряна тривога, ми знаходимося в укритті. Якщо немає укриттів, то знаходимо найбільш безпечне місце для того, щоб перебувати з родиною. Так, на Калідорі за кількома стінами. Давайте тепер ще про космос, тому що тут цікаві історії розвиваються. По-перше, Путін пообіцяв створити супутникове угруповання краще, ніж Starlink, а у Бундесвері взагалі, така заява, що не виключають того, що Росія може розмістити у космосі ядерну зброю, і це, відповідно, може знищити там величезну кількість супутників взагалі на низькій навколоземній орбіті, створити масштабні проблеми зі зв'язком, навігацією та супутниковими сервісами. Оці зоряні війни, які я пам'ятаю по своєму дитинству, але тоді радянська пропаганда розказувала, що це ж злобні американці хочуть нав'язати світові зоряні війни. Зараз в цю гру починає грати Путін. Що за цим розуміти?
Ну, давайте, мабуть, почнемо з того, що якщо казати про кращу за Starlink, то ми знаємо, що таке аналогів нет по-російськи, тому я би не вірив би в такі прямо заяви. Але відповідно треба розуміти, що у Росії є можливості виводити супутники, і що дозволяє побудувати в принципі якісь канали зв'язку. Наскільки швидко вони зможуть масштабувати цей напрямок? Давайте пригадаємо, що нещодавно Російська Федерація допомогла активно Ірану вивести групу супутників. Тому, в принципі, тут, якщо казати з точки зору взаємодії між Російською Федерацією, Іраном, Північною Кореєю, Китаєм, то тут цілком ймовірно, що вони зможуть знайти рішення, яке дозволить їм вивести групу супутників і надасть можливість використовувати супутниковий зв'язок. І в даному питанні тут вже ми кажемо про основні два напрямки. Перший напрямок – це можливість забезпечення на території тимчасово окупованої України своїх військ якісним зв'язком, що покращить комунікацію. Друге – це далекобійні спроможності. Тобто, ми пам'ятаємо, як вони мріяли поставити на шахеди і ставили один час на шахеди Старлінки. Відповідно, вони хочуть зробити свій власний зв'язок, тому що межзв'язок гарний, але він у нього є слабкі місця. Відповідно, вони шукають рішення, які дозволять їм покращити. Як швидко вони зможуть це зробити? Ну, по-перше, мабуть, треба казати про більш жорсткі санкції щодо вторинного обходу або там через треті країни, коли Російська Федерація закуповує комплектуючі. І, мабуть, найкраще рішення – це і далі бити по території Російської Федерації. Бити по виробничих підприємствах, бити по нафтовій галузі, тому що це основне фінансування російської війни. Додатково треба пригадати, що крім нафти, Росія активно продає і інші корисні копалини, те ж саме золото. Тому, в принципі, я би казав про те, що головною задачею зараз є наростити наші можливості щодо і збільшити наші удари по території Російської Федерації. Я розумію, що це виглядає дуже дивно, коли ми практично в цьому році щоночі щось у Російської Федерації вибиваємо. І я би сказав, що за ці півроку ми здійснили стільки ефективних ударів по території Російської Федерації, скільки ми зробили, мабуть, з 23 по 25 рік включно. Тому тут і треба казати про те, що можливості у росіян безумовно є. У них є підтримка з боку Білорусі. Білорусь 14 підприємств, які випускають мікроелектроніку. І додатково треба казати про країни, які допомагають. Тобто Іран, Корея, Китай. Але водночас, знову-таки, наголошую, власне ОПК, можливості власного ОПК, які дозволять якісно працювати по території ворога і дозволить нам зменшити можливості таких спроможностей щодо запуску супутників, щодо розгортання якогось ядерного озброєння. Знов-таки, про це більше про старі лякалки. Я би, мабуть, більше повірив тому, що Китай планує таке зробити, ніж Російська Федерація. Навіть так. Ну і давайте тепер про найближчі чи там принаймні про оголошені перспективи. Компанія Diehl Defense, да, це німецька оборонна компанія, яка виробляє, зокрема, IRIS-T. Причому її виконавчий директор Гельмут Раух заявив, що розглядають можливість у Diehl Defense виробництва української крилатої ракети FP-5 на території Німеччини. Тобто оця саме Фламінго тепер уже, можливо, будуть заходити у спільне виробництво з Firepoint. Це ще один виробничий майданчик? Чи от я просто бачив інформацію, що, скоріш за все, німецькі фахівці уже спілкувалися і, можливо, навіть щось корисного додали Firepoint в тому, як працює Фламінго зараз, хоча це доволі свіжа ракета. Що нам треба бачити за цими повідомленнями? Давайте вірити в наших інженерів і не казати про те, що наша ракета або наші засоби якісно працюють за рахунок того, що ми з кимось поспілкувалися з європейських інженерів. Насправді, наше рішення, можливо, і виглядають аматорські, але створюють суттєвих проблем Російської Федерації. І більшість технологічних рішень, які
почали використовувати українські інженери в українській зброї, починають активно копіювати більшість країн світу. Щодо взаємодії з компанією, яка виробляє ірісті, тут дуже важливо дослухатися саме от того продукту, про який я сказав, про систему протиповітряної оборони, тому що в планах у Firepoint є розгортання системи протиракетного комплексу Фрая, яка передбачає закриття від балістичних ракет. Знов таки, я би хотів би наголосити ключові елементи, за рахунок чого українські патріоти стали перехоплювати балістичні ракети. За рахунок того, що була розгорнута система різноманітних засобів радіолокації елементів, які дозволили бачити повну траєкторію польоту ракети. Так само і відбулося безпосередньо з кінжалами, з цирконами, за рахунок того, що у нас є розгорнуті системи, які передбачають можливість побудови за рахунок програм ситуаційної обізнаності загального маршруту прольоту і умовно передбачати точку упередження, відповідно, в нас виходить перехоплювати ці ракети складні. То, повертаючись до Firepoint, треба казати про те, що компанія насправді розробила низку рішень, які дозволять суттєво покращити такі спроможності. Знов таки, ті ж саме FP5, якщо ми кажемо про ці ракети, то вони дешеве, але якісне рішення для нанесення ударів на велику відстань. Те, що немає в Європі. В Європі немає ракет, які можуть полетіти на 3000 кілометрів. Тому будь-яка країна Європи, мабуть, бажає отримати таку зброю, тому що це умовний захист своєї території за рахунок нанесення ударів по ключових позиціях ворога. Тому і є бажання працювати в далекоглядній перспективі з компанією, яка суттєво здешевила засіб ураження. Тому що давайте зрозуміємо, що більшість світових ракет, які створювалися, якщо ми беремо там, наприклад, Томагавк, потім беремо Атакамси, практично кожна ракета виходила в 5-8 років. Це лише до виходу до умовних випробувань з першими дитячими хворобами. А потім вже допрацьовувалася і в цілому виходила робота, розгортання цієї роботи десь близько 15 років. Тобто для того, щоб можна було ефективно застосовувати зброю. В нашому випадку кількість часу набагато менше. Ми бачимо, наскільки ефективно зараз працюють ці засоби по території ворога. А Тому, чи можна це також, секундочку, я вас переб'ю, але напередодні теж бачив інформацію, що Сполучені Штати нібито відклали або заблокували постачання, власне, томагавків Німеччини, причому це пояснювалось, що американці зараз не хочуть зайвої, що росіяни можуть це сприйняти як зайву ескалацію, ну і відповідно цю штуку посунули. Чи можуть отакі повідомлення якраз більше повертати очі німецьких і політиків, і оборонні концерни до співпраці, власне, з українськими розробниками? Український ОПК вже робить серйозну загрозу для більшості оборонних лобі в світі. Давайте повернемось до ключового питання. Коли Україна заявила про наміри створити систему протиповітряної оборони Фрая, де будуть застосовані українські ракети, інтерцептори і, відповідно, європейські системи радіолокації і системи наведення для того, щоб бути ефективним. Що відбулося після цього? Після тривалого небажання будувати ракети ПАК-3, передавати технологію по виробництву ракет ПАК-3, Сполучені Штати заявляють, що вони буцімто хочуть відкрити це виробництво в Польщі. Тобто це показує про те, що оборонне лобі все ж таки переживає, що Європа зараз створить зброю, яка буде більш ефективна, принаймні не більш ефективна, а буде по ефективності відповідати тим можливостям, які контролювали лише Сполучені Штати. Щодо Сполучених Штатів і ракет Томагавк і заборони їх продажу Німеччині, давайте згадаємо, що це менеджмент ескалації. Тобто Сполучені Штати практично усі військові конфлікти, де вони були частково залучені, Тайвань, Афганістан, Ірак, вони постійно обмежували в наданнях певних видів озброєння. Україна, давайте згадаємо, що з 2014 року ми активно проголосили ті ж самі Джавеліни, Енлави, нам нічого цього не давали. Відповідно, тут треба казати про те, що Сполучені Штати діють обережно і бояться надавати ту зброю, наступальну зброю, умовно кажучи. Вони можуть надавати там зброю, яка буде забезпечувати захист, але не наступальну зброю. З наступальною зброєю американці приходять самі. Тому що вони хочуть контролювати, тому що вони розуміють, якщо, наприклад, вони зараз передадуть Німеччині, Росія сприйме це як, наприклад,
погіршення ситуації. Відповідно, ударить десь по Європі. Німеччина відповідь ударить по Російській Федерації. Відповідно, починається вже там класична Третя світова війна, яка передбачає вже і втягування Сполучених Штатів. Тому, в принципі, тут зі свого боку Сполучені Штати усіляко показують, що вони не хочуть війни з Російською Федерацією. Відповідно, вони обмежують присутність своїх військ в Європі. Відповідно, вони обмежують кількість надання зброї, і це на руку Російської Федерації. Тому постійно те, що я про те, що я кажу, власне, ОПК є запорука успіху. Це розуміють вже Європа. Вони активно інвестують в свої програми. Але те, що я постійно наголошую на зустрічах в Європі з представниками європейських компаній ОПК, ми повинні об'єднатися. У нас є насправді купа якісних рішень, які ми можемо швидко масштабувати і робити дешевими. Натомість у вас є деякі технологічні рішення, які можуть нам допомогти зробити синергію і зробити якісний продукт. Тому що, знову таки, повторюсь, система протиповітряної оборони ФРАЄ може бути передбачена в роботі з європейськими засобами радіолокації. Чому компанія цікавиться? Тому що вона виробляє ІРІС-Т, у них є засоби радіолокації, у них є зацікавленість створити свою систему більш ефективною для, наприклад, протидії балістичних ракет. Того, чого немає в Європі. В Європі ж немає власної системи протидії балістичним ракетам. Є САМ-Т, але вона поки що не відповідає на 100% гарантованим можливостям. Німеччина нещодавно для того, щоб захистити себе від умовного орешника, купила у Ізраїлі 2 системи ЕРУ, це системи протиракетного захисту. Тому, відповідно, я би казав про те, що зараз Україна є в гарному стані щодо свого ОПК. Давайте наведемо приклад, що зараз на Євросаторі, який буде на наступному тижні Франції, кількість компаній українських значно більше навіть, ніж від Британії. Тому я би казав про те, що у нас є непогані перспективи, але відсутнє єдине питання – це правильно стратегічного розвитку ОПК. До речі, в Європі він теж відсутній, тому що Європа свого часу в 24-му році, коли оприлюднили стратегію розвитку ОПК, виділила купу грошей і віддала їх компаніям, які почали що робити? Масштабувати тяжку техніку, артилерійські снаряди. Насправді так було передбачено деякі кошти на R&D, на розробку, і там в тому напрямку почали працювати вже стартапи, які почали отримувати інвестиції від державних представництв, і що дозволило їм там активно розвивати свої технологічні рішення. Але водночас треба казати, що потрібна єдина стратегія між Україною і Європою, об'єднання зусиль, тобто створення єдиної системи взаємодії, зелений коридор щодо технологій, де буде відбуватися обмін технологій, не лише обмежуватися програмою Drone Deal, яка передбачає там умовні закриті кроки через певні дозвольні органи. Тут треба казати про те, що у нас є дійсно якісний партнер європейський, які нам надають літаки, які нам надають зброю. Давайте подивимося на Данію, яка активно фінансує, там Нідерланди, Бельгія. Тобто з тими країнами, Німеччина та ж саме, з тими країнами, якими у нас є якісна взаємодія, треба вибудувати вільну економічну і технологічну зону в плані ОПК. Тоді це суттєво прискорить можливості, диверсифікує ризики, тому що якщо ворог зараз буде активно намагатися знов-таки бити по нашим ОПК, це в рамках України у нього це вийде. А якщо казати, наприклад, в рамках європейських країн, де будуть розташовані, наприклад, там окремі частини виробництва, що буде суттєво впливати на можливості там вибити якийсь елемент, це буде послаблення можливості Російської Федерації. Але ж знов-таки вкотре буду закликати про об'єднання з Європою, тому що в Європі насправді є велика кількість цікавих рішень, які ми можемо поєднати з європейцями. Ну, знов-таки, давайте повернемось. Ми чекаємо Гріпени від кого? Від Швеції. Ми чекаємо Рафалі від кого? Від Франції. Тобто те, що може вироблятися в Європі, повинно і далі вироблятися з умовами адаптації під сучасну війну. Відповідно, те, що виробляється у нас, ми можемо
виробляти так само і продовжувати у нас виробляти, але об'єднувати, посилювати спроможностями, наприклад, ті, які є європейці. Нам потрібні засоби радіолокації, нам потрібні системи наведення, нам потрібні балістичні калькулятори, які будуть швидко обраховувати точку упередження, щоб збити повітряну ціль. Відповідно, це можна робити взаємодії з європейцями, щоб ми не робили все з самого початку, те, що більшість українських інженерів робить, а вже мали окремі умовно ділянки якогось продукту, які вже вирішені, які можна просто поєднати і вже працювати по території ворога або захищати не тільки українське небо, а й Європу. Так, ну і на фінал, напевно, Skyfall – це українська оборонна компанія. Вона виробляє дуже уже відомі. До речі, ще минулого тижня у мене якраз в студії був гість, військовослужбовець однієї з бригад. Зараз номер просто не пригадаю, але він приносив з собою цього пісюна, тобто дрон-перехоплювач, інтерцептор P1Sun. Так от, підписали меморандум про спільну діяльність, величезний європейський аерокосмічний концерн Airbus, ну і українська компанія Skyfall. Від Airbus є, ну як вони кажуть, системний досвід у напрямку управління та контролю, особливо в інтегрованій протиповітряній та протиракетній обороні. Від України безцінний досвід у бойових діях і перевірених на практиці технологіях, ну, зокрема, із цими ж дронами-перехоплювачами P1Sun. От куди ця штука рухається, і чи це теж також, ну, ознака оцього більш активного процесу поєднання зусиль? Давайте почнемо з того, що Робус давно планував створити свій перехоплювач. Відповідно, у нього були деякі рішення на базі своїх старих безпілотників. Ну, старих умовно, це безпілотники, які з'явились в 21-му році, але він використовувався не по призначенню перехоплення повітряних цілей. Відповідно, він може бути носієм тих же самих PS-1, але ж знов-таки вкотре буду наголошувати, що зараз ключова задача більшості європейських компаній якомога більше витягнути інформації з українських. Саме тому я кажу про прозорий ринок, де будуть відкриті взаємодії, а українці, повірте, вони будуть більше працювати на перемогу, ніж, наприклад, на збагачення європейських компаній. Це те, що я казав на Глобсеку в Празі, що ви прийшли на цю закриту сесію для того, щоб почути мою експертизу, і цю експертизу ви хочете потім монетизувати. А я хочу, щоб ця експертиза лягла в основу засобів, які будуть захищати в подальшому Європу. Тому, в принципі, тут важливо правильне поєднання взаємодії і все ж таки об'єднувати зусилля для створення сумісних рішень для захисту Європи, для захисту України, для того, щоб Росії дедалі було складніше наносити удари або здійснювати якісь провокаційні дії навіть в бік Європи. Дякую вам дуже за роз'яснення. Дякую за те, що підключились до ефіру. Нагадаю, аудиторії, на зв'язку з нами був директор з розвитку оборонного підприємства, офіцер повітряних сил в резерві Анатолій Храпчинський. Що, шановні, зараз зробимо невеличку паузу, далі будуть новини, далі продовжимо ранковий ефір. Підтримай тих, хто тримає ефір. Одна підписка і незалежна журналістика триває. Долучайтеся до спільноти за посиланням під відео. Радіо НВ. Ми пояснимо все.